Добрий вечір. Ми продовжуємо наші зустрічі. Сьогоднішня тема є, чесно кажучи, значно більш академічною, ніж попередні. В тому розумінні, що тут не буде йти мова про якусь таку вже дуже близьку до практики криптосистему чи якісь близькі до практики ідеї. Тут, скоріше, таке певне скупчення інтересу з різних боків. Тему, я нагадаю, це approximate GCD, тобто наближений найбільший спільний дільник, чи наближене заходження найбільшого спільного дільника. Ми сьогодні поговоримо про власне саме цю алгоритмічну задачу, звідки вона виникла, що відомо про алгоритми її розв'язання, ну і опишемо одну криптосистему, стійкість якої базується на складності розв'язування саме цієї задачі. А вже наступного разу поговоримо про властивості цієї криптосистеми і інші криптосистеми, стійкість яких базується саме на цій задачі. Отже, давайте з історії почнемо. Значить, у 1997 році Копперсміт опублікував на тепер вже знамениту роботу з асиметричного криптоаналізу, в якій він показав, як можна ефективно шукати корені многочленів маленького степеня по модулю цілих чисел, і, зокрема, застосував цю техніку до ефективного знаходження секретних ключів RSA в багатьох цікавих випадках. Ну, зокрема, одним з таких випадків є випадок, коли для того, щоб розкрити секретний модуль P в RSA, нам відомо, скажімо, якась половина бітів, або найменш важливих, або наймолодших, або найстарших бітів. А власне, алгоритми RSA в цьому випадку алгоритми Копперсміта давали ефективні алгоритми знаходження такого ключа. Ну, це на практиці можна було застосовувати в випадках якогось сайд-ченел аналізу, коли нам якимось чином стали відомі там біти, починаючи з якогось місця, тобто або вони забугору, ми могли відтворити інші. Далі було багато різних узагальнень. Ну, саме головне, що сама робота Копперсміта і узагальнення технічно базувалися на алгоритмах, розроблених на так званих цілочисельних решітках. Тобто, змістовно чи технічно його атаки чи алгоритми базувалися на всіляких алгоритмах, пов'язаних з обчисленими в решітках. І от в 2001 році відбулося таке певне відгалуження від основної цілі робіт Копперсміта. Основна ціль – це атака на секретні ключі RSA. Відгалуження полягало в наступному. Значить, такий собі Нік Халгрейв. Халгрейв, загальне прізвище, Грехем. Він фактично вів нову алгоритмічну задачу, а саме вів задачі, як він їх назвав, General Approximate Common Divisors та Partial Approximate Common Divisors. Зараз я їх визначу. Ну, його мотивація була така доволі специфічна. Тобто, мотивація Халгрейва полягала в тому, що він застосував техніку подібну до техніки Копперсміта до дещо нової задачі, яка схожа на задачу заходження більшого спільнодільника, але
описується фактично в термінах теорії кодування. Ну, ідея дуже проста. Якщо в нас є звичайні цілі числа, то в нас є швидкі алгоритми знаходження більшого співнадільника. А що буде, якщо ми ці числа трішки зіпсуємо? За шумом. Вони будуть нечіткі, але нам все одно хочеться знати найбільший співнадільник початкових числа. От це його постановка задачі так. Дуже в загальному на інтуїтивному рівні. Далі я зараз введу конкретні значення. І виявилося, що воно успішно працює. І в своїй роботі Нік поставив кілька відкритих питань. Ну і всі ці питання фактично зводились до того, що а придумайте якісь криптографічні застосування цієї задачі. Тобто ми її там розв'язуємо для того, щоб показати, що якась техніка працює для широкого кола задач. Наші алгоритми дуже повільні, а раптом у вас знайдеться якесь криптографічне застосування. І таке застосування знайшлося в 2010 році. Група криптологів, пізніше їх випишу, на хвилі, так би мовити, такого величезного інтересу до щойно відкритого Крейгом Джентрі методу побудови повністю гоморфних криптосистем, побудували гоморфні криптосистеми на цілих числах. Так знаємо, так? Гоморфна криптосистема на цілих числах. Знову ж таки, я поясню, що це означає. Ну і саме головне, що тут було практично застосовано цю задачу GACD. Тобто ця криптосистема, стійкість якої базувалась на складності GACD. Це було конкретне криптографічне застосування. В наступних роках було з одного боку трошки оптимізовано саму цю криптосистему, оптимізовано в розумінні зменшення розміру публічних ключів. Значить, це те місце, в якому я коли читав курс про гоморфні криптографії, це те місце, в якому аудиторія дуже, так би мовити, похвило реагувала, тому що коли ми описували базову криптосистему, то там для рівня безпеки, значить, біля 100 бітів у нас виходили публічні ключі розміром не менше гігабайта. І тут це дуже всім подобалося, яка серйозна криптосистема. Тобто 2012 рік – це певна оптимізація, і тоді ж відбулася програма це так, оптимізований алгоритм для PACD. От, власне, така історія. Ну і ще останні два результати, 17 і 18 рік. Нові криптосистеми, кількість яких залежить, базується на GACD. Ну, отака, власне, історія. Що можна ще додатково сказати? Додатково, звичайно, автори цієї гоморфної криптосистеми аналізували які-небудь такі очевидні способи розв'язування задачі GACD, але вони, умовно кажучи, в цих очевидних способах не побачили нічого кращого, ніж максимально наївний брутфорс, який я зараз розкажу. Тобто єдиний такий серйозно оптимізований алгоритм, він побудований в 2012 році, я про нього збираюся сьогодні розказати. То сьогодні я розкажу про те, що це за задачі. Розкажу ось цей оптимізований алгоритм 2012 року, розкажу ось цю гоморфну криптосистему 2010 року. Наступного разу я планую розказати оці криптосистеми
їх, так би мовити, ну, перше, те, що одна з них – це те, що не можна, а друга – це так звана криптосистема, яка узгоджується з порядком. Це таке, зберігає порядок. Тобто, це погана властивість, да? Вона надто багато додаткової інформації містить, вона вміла, так би мовити, трошки. Навіть не трошки, а добряче вміла Богу. Це була цікава так, отже, це була історія, тепер давайте не знайшимо, що ж таке GACD. Підпункт номер 0 – це задача знаходження більшого спільнодільника. Скажімо, двох цілих цифр. Чому полягає ця задача? На вхід задачі приходить два цілих числа. На вихід треба знайти таке ціле число, яке з одного боку є дільник обох цих чисел, з іншого боку ділиться на будь-який спільний дільник. А всі знають алгоритм Євкліда, я сподіваюся. І це полінейний алгоритм, який розв'язує цю задачу. Розв'язується полінейним алгоритмом. Ну, наприклад, такий. Ну, є ще алгоритм Сміта, так званий бінарний алгоритм Сміта, який теоретично активніший, але за рахунок констант насправді ні. Тому достатньо знати Євкліда. Дуже простіло. Так от, що буде, якщо ми цей найбільший спільний дільник зараз виразимо через А і Б, так? Якщо ми позначимо, де це наш найбільший спільний дільник, а і Б, ну, то у нас виникне тоді такі дві рівності. Де у нас дорівнює деяке Q1A з одного боку. О, перепрошую, ну, по фігу, звичайно. Q1 дорівнює DQ1, ну і B у нас дорівнює із DQ2. Ну, при цьому Q1, Q2 вже взаємно допустимо, як більш спільний коридор. В чому полягала ідея Haldane? Ідея полягала в тому, що ось в даному випадку перехід від D до A чи B полягає, ну, в певному лінійному перетворенні, умноженні на ось це Q1 чи Q2. Ну, лінійне перетворення у нас є, наприклад, в теорії кодування, тобто перехід від вектора до вектора приводовлення до кодового вектора це теж лінійне перетворення. Ну і потім, коли ми передаємо приводовлення по якомусь каналу, до нього додається вектор шуму. Давайте спробуємо зрозуміти, що відбудеться, якщо тут ми додамо вектор шуму. Ну тут вже буде не вектор шуму, а буде якесь число. Тобто ми насправді цієї пари переходимо до пари A1, V1, які мають вже такий вигляд. Тут D1 плюс E1, а тут DQ2 плюс R2. Ось саме загальне формулювання, що таке задача наближеного спільного дільника. І тепер у нас на вхід приходять A1, V1. І нам треба на виході знайти все одно знайти де. Ну, очевидно, що в такому формулюванні задача не зовсім, так би мовити, коректна. І хоча б тому, що ми можемо додати стільки суму, що інформація про де швидко зникне. Простіше кажучи, для чисел A1, B1 найбільший спільний дільник буде, умовно кажучи, зовсім не де. Якісь зовсім інші числа. Тобто, якщо шуми великі, то ніякого зв'язку з попередніми числами. Значить, перше обмеження, яке природно виникає, шуми мають бути невеликі. І друге обмеження, невеликості шумів, насправді, не досить. Друге обмеження полягає в тому, що оці остачі Q1, Q2
Ну, повинні не мати якихось дільників відмінних від одиниці, які можна ефективно знайти. Інакше кажучи, шуми у нас маленькі, тобто вони ефективно генеруються, натомість факторизація Q1-Q2 є складною. Навіть не просто факторизація, а більше знаходження навіть якогось маленького відміну одиниці дільника неможливо. Ну, їх просто нема, припустимо. Оце приблизно вже є формулювання, яке реально виникає в тих системах. Тобто обмежень два. Шуми маленькі, і шуми маленькі порівняно з D. І друге, Q1, Q2 не можуть мати якихось малих дільників. Ну, це гарантує, що нові числа, зашумлені числа будуть мати такий самий спільний дільник, як і старі числа. Простите, а можна уточнити? Вследствие чого, що у вас з'являється шума? Куди ми передаємо шуму? Ми не передаємо, ми просто за означенням, замість чисел АБ, розглядаємо числа А1, Б1, які технічно утворюються приблизно так само, як змінюється кодовий вектор в каналі зв'язку. Оце от ідея. А насправді ми просто беремо до цілого числа А, так? Додаємо якесь маленьке ціле число, маленьке найпотрібне число. Так, отже, тепер я сформулюю максимально загальному вигляді задачу. Задача GACD. Отже, GACD означає General. General approximate common divisor. Ну, найбільший десь там уже зникло по дорозі. Насправді, по суті, це вже не так і важливо, що він там найбільший. Ось. Отже, що йде на вхід? Значить, на вхід нам приходять числа x0, x1 і так далі, xm, такі, що кожна xiter має вигляд якесь pqi плюс rqi, де, ну, дві умови, бінарна довжина RP маленька порівняно XP, так? RP маленьке число порівняно з P. І друге, QI немає малих нетривіальних дільників. Я не буду уточнювати, що значить малих. Наприклад, я це зроблю, коли буду описувати криптосистему. Але задача цієї умови полягає в тому, що ми хочемо побудувати такі числа і ціті, для яких найбільший спільний дільник все одно залишиться рівнем P. Так. Ну і вихід має бути число P. Вихід число P. Інакше кажучи, ми, звичайно, ми цього розкладу не знаємо. Ми знаємо тільки числа x0, xm. Але ми повинні, ну, нам обіцяють, да? Нам обіцяють, що шуми маленькі, куїті теж хороші множники. Бінарна довжина RI маленька порівняно з довжиною. Бінарною довжиною. А що там далі написано? Там має... А QI немає малих натуральних дільників. Натривіальних. Малих натривіальних дільників. Малих? На QI тільки обмежені. На QI? Так. На QI прямо одиниці. Ну, те тут, як правило, це велике просте. Це велике просте число.
будемо розглядати самі великі загальні числа. Так, це велике просте число. Ну, ці вимоги, по-перше, диктуються тим, щоб задача мала коректний розвиток, єдиний коректний розвиток, і величина те, що те велике просте число, це якраз вимога вже графічного застосування. Це була загальна задача наближеного знаходження співгодинника. В чому різниця між загальною і частковою? Відмінність така дуже незначна, але вона є. Так? Отже, в задачі TACD відомо, що R0 рівне 0. Все. Ну, тобто шум відсутній в одного з. Ну, це велика інформація, не скажіть. Це велика інформація. Давайте я це напишу. Так, у нас вже 5 девіаторів було, да, ніхто ще помітив. 5-19. Сказано велике просте, можна прийняти? Наскільки? Ну, 1000-бітне просте. Я не буду виписувати, стільки знати. Ну, запустіть якийсь математичний пакет, який вміє генерувати великі прості числа, і скажіть, генеруйте мені просте число там 2000 бінарних знань. Наскільки важливо, щоб воно було іменно простое? Тобто, взагалі, в самій задачі не предполагається, що воно має бути просто? Ні, не передбачається. По-перше, задача виникла, як, так би мовити, відросток від задачі атаки на секретні ключі RSA, а там оце P, яке тут, це теж P, яке в RSA. Тобто, фактично, мова йшла про те, що ми маємо ось цей публічний модуль N велике. Так? Тобто, X – це невелике, ми його трошки зіпсували, ми щось знаємо про P, і от ми його хочемо знайти. От так вони працюють. Насправді, я скажу чесно, що не можна стверджувати, що ця задача якось дуже серйозно досліджувалася, як просто логарифмічна задача. Фактично всю історію я виписав. Все, що це буквально там, ну, десяток публікацій, не більше. Так, так от в чому різниця? Задача Partial Approximate Common Divisor. Відмінність в тому ж в єдиному місці. А існується просто зразу P на Q1. Так. А я тут розшифровується. Partial. P – це Partial. А на Q1 чесно було. Ну, а далі так само, як і. Там вона ще кинула? Все інше я не буду купити, ті ж самі. Ну, зрозуміло, що задача PACD ніяк не може бути складніша, ніж CACD. Частковий випадок, все-таки. От питання, а чи не можна якось її використати для більш ефективного розв'язання GACD. Ну і насправді, ну, не можна сказати, що це дуже довгий час, але кілька років якось не було зрозуміло, що справді її можна розв'язувати ефективніше, що можна нею скористатись. От. Давайте я зразу обговоримо так званий наївний алгоритм розв'язування GACD. Наївний алгоритм розв'язування GACD. Зараз я в цьому місці, далі я буду розглядати випадок, коли на вході в мене всього два числа. Самий простий випадок і, зокрема, найбільш вивчений. Що цікаво,
От статтях, які я згадував, автори часто пишуть, що ми поки що не бачимо, як скористатися тим, що чисел може бути більше двох. Як є, так пишуть. Тобто насправді весь інтерес задачі поки що крутиться навколо двох чисел. Так, x0, x1. Тому давайте на цьому зупинимо, значить, це x0, x1. От. Ну, в чому тоді полягає наш наївний підхід? Ну, нам потрібен додатковий все-таки зараз ще параметр, я поки що не буду, я тут введу. От я там писав, що бінарна довжина RI там менша і так далі. Давайте ми цю бінарну довжину RI зафіксуємо. Отже, нехай у нас символ RO означає бінарна довжина. Ну, в даному випадку я маю на увазі бінарну довжину в широкому розумінні. Тобто це означає, що RI може бути чим завгодно від нуля, але строго менше, ніж 2 в степені. Тобто, строго кажучи, бінарна довжина може бути і менша, ну, дивлячись, яке означення брати бінарної довжини. В даному випадку я розглядаю в широкому розумінні, тобто, якщо коректно казати, то це означає, що ро має бінарну довжину не більшу, ніж ро. Може бути менше, може бути менше. Так от, в чому полягає алгоритм? А в тому, що ми будемо замість x0, x1 по черзі розглядати числа вигляду x0 плюс g x0 мінус g x1 мінус k, так? І шукати їх найбільший спільний дільник, де g і k пробігають значення від 0 до 2 в степені ро мінус 1. Системи зараз можуть перейти рахунцем на ні? Так, може. Може. В загальному випадку може. Вибір обмежень, верніше, накладання обмежень на QIT та ROIT означає, що рівно в одному з випадків нам пощастить і нашу відповідь буде велике просте число. Ну, можна спитати, як ми дізнаємося, що те число, яке ми отримали, потрібне нам велике просте. Ну, скажімо, з самого початку відома бінарна довжина. Тут? Ні, більше рівне, може бути і нуль. А справа строго? А справа, ну якщо відняли одиничку, то... А рівні між собою вони теж можуть бути, чи ні? Можуть. Ще раз, значить. Оскільки алгоритм для знаходження НСД полінеміальний, то нам, ну, треба зробити для задачі GACD, ну, 2 в степені ро плюс 1 спробу. Ну, скажімо, 2 в степені ро плюс 1 раз знайти найбільший спільний дільник. Значить, 2 в степені ро. А, плюс 1 степень, так? Так. Значить, якщо вживати, мовити, позначення soft по велике, то складність тут буде soft по велике від 2 в степені ро плюс 1. А soft чим відрізняється? А soft відрізняється тим, що там може бути множник, який є поліномом від логарифма нашого параметра, нашої довжини входу. Тобто, це софт по великий, це те саме, що по великий від функції, яка стоїть під стоїть в дужках, і додатково тут ще поліном від логарифма від довжини нашого входу.
А якщо ми поки перебираємо йод і ка, знаходимо багато різних спільних дільників? Ну, вони, як правило, маленькі, а нам треба великі. От ми знаємо динамічну довжину цього. Тобто ми тут вибираємо з них найбільший? Ну, ні, ну, там буде рівно один по тої великої довжини, за вибором. Чому? Це доведено, що рівно один, не можна. Чесно, не доведено. А що ви точно знаєте це чи ні? Ну, це якраз це можна показати. Ну, якщо ми візьмемо ріки маленькі, динарок, і знаємо, що куїті не мають маленьких спільних дільників, то всі отакі числа, вони автоматично стануть взаємно простими. І вони будуть мати взагалі спільний дільник в єдиному випадку, коли ви відкинете від них саме шум. Так, все для GACD, ну а відповідно для GACD аналогічний алгоритм. Має складність SOFO, тільки тут вже два степені RO. Ну, чому? Тому що нам не треба варіювати першу з них. Існується відразу крат не P. І треба варіювати другу зміну тільки так, щоб вона врешті-решт ділилася на те.